Посилення карантину у Болградському районі через погіршення епідситуації. Місцева влада з четверга ввела низку обмежень на рух транспорту. Зокрема, зупинила автобусні маршрути. А з понеділка в районі закриваються ринки, ресторани та кафе. Роботу медзакладів, банків, пошти, заправок та СТО поки дозволено, але за умови забезпечення персоналу засобами індивідуального захисту. Болградський район наразі посідає третє місце в області за кількістю випадків зараження. Діагноз COVID-19 тут підтвердили у 84 людей. А в середу у селі Дмитрівка від ускладнень, викликаних інфекцією, померла 57-річна жінка. Прописали, что в случае ухудшения эпидситуации комиссия вернется к вопросу по усилению эпидрежима. Потому что в Дмитрихово в том числе там не хотели слышать нас, слушать, чтобы соблюдали все мероприятия, которые необходимо в этот период соблюдать. Зазначимо, за добу в Одеській області зареєстровано 28 нових випадків інфікування COVID-19. Загалом кількість захворілих у нашому регіоні сягнула 1189.